Майже 5 тисяч учнів сьогодні покидають школи Чернівецької області у якості випускників. Більшість з них складуть ЗНО та продовжать навчання у вузах або інших навчальних закладах. Більше про плани майбутніх випускників розповість мій колега. Мар'яна Гнатюк цьогоріч закінчує навчання у Чернівецькій загальноосвітній школі номер 5. Вона каже, що найскладнішим за ці 11 років для неї було проходження ЗНО. Тому що контроль, який був там на ЗНО, ти перший раз бачиш всіх людей, які там є, майже в аудиторію. Я ні з ким не попала з своїх однокласників, і це було дуже важко насправді. Нерви такі були. Здавала математику, українську, ще біологію, історію, думаю поступати на біолога. На біологічний факультет, біолог. Ігор каже, що найбільше сумуватиме за своїми однокласниками. Завжди був дружнім, попри якісь там маленькі дрібниці, він завжди був як одне ціле, і там не було такого, щоб клас розпадався на якісь лагеря. Долучився до поздоровлень школярів і голова Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Фіщук. Сьогодні десь підводимо в той же час і підсумки якості знань, виховання, адже це формування нації України, молоде покоління, яким прийдеться будувати державу, берегти її, розвивати. І це є наша основа. І сьогодні велика подяка педагогічним працівникам, які виховують наших дітей. Я б сказав, що на сьогоднішній день рівень знань у нас на Буковині – це не справа одного дня, але він крок за кроком підвищується. Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».